два варіанти по тарифах, ну, як на мене, є. Або взагалі не чіпати перші 150 кВт-годин по ціні, але для збільшення, розумієте, тобто соціальна квота для будь-якого українця, умовно, 150, воно не ринкове, але у нас про ринок зараз мова і не йдеться, нам треба виживати. Тому один варіант, я би до нього більше схилявся, не чіпається 150 кВт-годин, щоб туди могли втиснутися оці, в першу чергу, мале забезпечення, да? Те, що збільшується, там йде вже абсолютно інше, там, ну, умовно, там, ринкова або ціна. Але нам, на жаль, представники уряду сказали, що це технічно їм дуже важко зробити, бо немає системи обліку відповідного, розумієте, тут має бути. І тому вони, на жаль, розглядають механізм підвищення для всіх одночасно. Тобто інший механізм. Ну, чекаємо, бо, як на мене, вікно можливостей, ну, вибачте, цей місяць, наскільки я розумію.